Вік живе, вік учись. Наші бійці продовжують відпрацьовувати свої навички на полігоні. Сьогодні на плану комплексна підготовка, яка включає в себе стрільбу з АК-74, АГС, РПГ та Браунінгу М2. Всього хлопцям потрібно змінити 7 навчальних місць. Спочатку воїни відпрацьовують стрільбу по мішенях з АК-74, в парах та з різних положень. Після цього метання гранат. Інструктор ще раз показує техніку, а вже потім бійці самостійно жбурляють гранату з окопу. Наш рід 200 – десантно-штурмові війська. І тут комплекс вправ для кожного один, тому що кожен боєць взаємозаміняємо одиниця. Немає конкретної посади, вона є, але кожен боєць має володіти всіма видами озброєння, які є в нашому підрозділі. Стрільба з СПГ, АГСу та великокаліберного кулемета Браунінга по навчальних цілях має бути у десантників на високому рівні. Попри шалену спеку, з бійців без перебільшень по 7 потів сходить. Тренування тривають. У нас перед диспетчеркою виставлені цілі розбиті машини. Також зліва є на 300 метрів щит, по якому ціляться військовослужбовці. Лише завдяки такому комплексному і всебічному підходу до підготовки бійця вдається досягти результату. Це, у свою чергу, відображається на полі бою.